кров здає рятувальник Назар Гнатишин. Чоловік розповідає, прийшов сюди разом з колегами. Каже, сьогодні здає кров для дитячої лікарні. Здавав вже десь, напевно, більше 30 разів кров. Почав здавати з 13-го року. І переважно з такою періодичністю 2-3 місяці. І так вже своїх знайомих, співробітників під давання крові зразу під такі акції стараємося завжди здавати. Ярослав Пиржило здає кров у перинатальний центр. Каже, його дружина народжуватиме і їй може знадобитися кров. Вдруге донором став Степан Мартинюк. Чоловік каже, про акцію збору крові дізнався з соціальних мереж. Позитивно до цього ставлюся, тому що от я, в принципі, вперше пішов здавати кров якраз через таку акцію. Тобто побачив, зацікавився, вирішив зробити хорошу справу і, в принципі, пішов здати кров. Тому тільки позитивно, тільки за такі акції. Лікарка-терапевтка Віра Борейко розповідає, перед здачею крові усі донори проходять медичний огляд. Жінка каже, в середньому за тиждень в обласний центр служби крові приходить 60 донорів. В період пандемії кількість донорів трошки зменшилася, тому що відмінилися планові операції. Відповідно, кількість була менше, було і двоє донорів, і 5, і 10. Після того, як донор здав кров 450 мл, ми даємо на перевірку на аналізи. Ми в пробірки набираємо на перевірку на інфекції гепатит С, Б, СНІД і сифіліс. Після того, як ми вже перевірили, ми даємо на зберігання. Голова громадської організації «Я донор» Олександр Хома розповів, куди направлять кров, яку зібрали під час акції. Ми зважаємо на те, що люди нам пишуть, тобто є якісь прохання, тобто коли десь сталося чи якась дорожньо-транспортна пригода, чи потрібно для породілі в перинатальному центрі. Тобто, зважаючи на це, в першу чергу, відповідно, якщо немає такого гострої потреби, то розподіляємо або на сам центр переливання крові, на їхні запаси, або на перинатальний центр. Леся Продоус, Марта Журавель, новини на Суспільному. Тернопіль.